Неймовірно рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». 23 грудня, п'ятниця, на годиннику 14:00 ми розпочинаємо найпрактичніші консультації у прямому ефірі громадської приймальні. Сьогодні будемо обговорювати ось які теми. Питання екології в столиці, а також проблеми Дніпровського району будемо обговорювати у депутатській приймальні з представником єдності Олексієм Новіковим. У другому блоці на вас чекає рубрика «Київ спортивний», де сьогодні ми розкажемо про такі види спорту, як бейсбол та софтбол. Перші на черзі – поради лікаря, як харчуватися правильно під час новорічних свят. На це питання ми обговоримо вже за мить. Новорічні свята в нашій країні ми звикли святкувати з розмахом і великою кількістю їжі. Це завжди приємний відпочинок для душі і неприємний удар по системі травлення. Як не переїдати і розумно харчуватися у святкові дні? Сьогодні нам розповідає головний позаштатний дієтолог МОЗ України, кандидат медичних наук пан Олег Швець. Пане Олеже, дуже рада вас вітати. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Доброго дня. Шановні глядачі, прошу, 223-0981, ми традиційно працюємо виключно у прямому ефірі і запрошуємо вас вже долучатися дійсно до нашої розмови. Будемо сьогодні розповідати, як же правильно поводити себе за новорічним столом, щоб потім не було у нас ніяких проблем з травленням, щоб потім ми могли спокійно продовжувати здорове харчування. Отже, пане Олеже, є декілька думок про те, яким чином слід взагалі готуватися до цього святкового столу. Деякі кажуть, що слід там за декілька днів починати взагалі там розгрузочні дні, розвантажувати і взагалі там на легку дієту пересісти. Інші кажуть, що навпаки, потрібно частіше і частіше, дрібніше харчуватися, для того, щоб підготувати свій шлунок і не переїсти потім. Який підхід насправді правильний? Що перший і другий підхід, вони не будуть ефективні у будь-якому випадку, якщо людина з'їсть понад міри. Тобто вона буде почуватися себе погано. Головний підхід – це все ж таки витримати міру під час святкувань, не їсти занадто багато. Тобто, якщо вже за святковий стіл сіл, то там вже потрібно перше все думати. Так, і там треба обирати з того столу більше натуральних продуктів. Угу. Так, рослинних. Ми ще поговоримо обов'язково про те, от що за столом, з чого слід починати. Але все ж таки, чи є сенс дійсно робити якісь розвантажувальні дні за кілька днів до свята? Ні, жодного сенсу немає. Це не допоможе людині з'їсти більше, ніж вона повинна з'їсти. Якщо вона розраховує на те, щоб з'їсти в два рази більше, ніж вона їла зазвичай, то буде почувати себе погано. А якщо от так складається, що людина от постійно притримувалася саме здорового харчування, взагалі виключала із свого харчування там майонези, якісь там такі серйозні продукти, які навантажують наш організм, і хоче собі дозволити у свято от якісь такі продукти, яким чином слід підготуватися? Чи не буде це стресу для організму, для шлункової системи? Якщо людина з'їсть один салат з майонезом, то жодного стресу не буде. Якщо вона з'їсть кілограм салату, то це буде занадто. І те ж саме стосується усіх продуктів, в яких багато, наприклад, жиру, цукру і солі. Тобто ці продукти треба їсти якомога менше, для того, щоб не було, скажімо так, наслідків небажаних для здоров'я. І знову ж таки, от також досить часто цієї думки притримуються, що там ми потрошку всього з'їмо, і дійсно там куштують кожної страви потрошку, і потім виходить, що знову ж таки в організмі важкість у шлунку і якісь розлади. Яким чином так прохарчуватися, яким чином так прослідкувати, щоб навіть, не дивлячись на те, що ми всього потрішки пробуємо, все одно залишитися у нормальному стані? Три чверті рослинної їжі треба їсти. Салати з овочів, фруктів. І лише чверть тваринної їжі, переважно необробленої, а там власноруч приготовленого м'яса або риби. Тобто таке співвідношення дає, ну, робить процес перетравлення їжі найбільш, скажімо так, ефективним і фізіологічним. І бажано все ж таки вчасно зупинитись для того, щоб, ну. А як це зрозуміти? От коли вже ми розуміємо, що тому що святковий стіл, він же ж зазвичай переповнений просто усякими смаколиками, і хочеться спробувати все. От як відчути, що вже слід зробити паузу? Ну, якщо є насичення, то вже не можна продовжувати їсти далі. Взагалі-то для щоденної харчової поведінки треба припиняти їсти, коли людина ще трішки голодна. Тобто, якщо це свято, то ви відчуваєте себе ситим,
треба відмовитись від, навіть якщо наполягає хтось з'їсти ще. А правильний підхід, от іноді, якщо десь святкують не вдома, а десь в іншому місті, приходять на вечерю вже трішки там перекусивши, вже ситими. Це правильний підхід, на вашу точку зору? Відносно. Якщо людина з'їсть, знову ж таки, набагато більше, ніж вона спроможна перетравити, то вона буде почувати себе погано. Без відносу до того, прийшла вона голодною чи трошки ситою. Тобто, треба мати міру і от зупинитись часто. Відчувати просто по собі. Так. Тобто немає, це також стереотип про те, що там на пустий шлунок, якщо сідаємо, то з'їдемо більше. Це одна з технологій для того, щоб людина мала, знаєте, більше можливостей їсти багато. Начебто це якась підготовка. Але насправді ні. Насправді, ну, треба знати, скільки вам можна з'їсти. І, ну, кожна людина має досвід з минулих свят, і на ньому слід базуватись. Це правда. Тобто немає сенсу, немає різниці, якщо ми сідаємо їсти на голодний шлунок, або якщо ми перекусили, все одно тут ніякої ні психологічної, ні фізіологічної якоїсь підготовки воно не грає. Майже не грає. Має значення швидкість, з якою людина споживає святкові страви. Якщо вона їсть багато і швидко, то вона з'їсть іще більше. Тому що насичення наступає швидко, і потім знову швидко повертається голод, і людина продовжує їсти. Особливо, якщо вона запиває це ще алкоголем, то тоді з'їдає надзвичайно надмірну кількість їжі. Тобто, перш за все, про швидкість треба подумати, про те, що повільно це. Повільно їсти і, скажімо так, підтримувати ще соціальні контакти. Так, там, насолоджуватися святом, компанії, власне. Да. Так, дякую дуже. Хочу ще раз запросити наших глядачів до розмови. Прошу, 223-0881. Ми сьогодні говоримо про те, як правильно харчуватися під час новорічних свят. Будь ласка, долучайтеся. Ми чекаємо ваших запитань. Вже всі ваші дзвіночки готові почути на цю тему. Пане Олеже, от давайте, припустімо, сіли ми за святковий стіл. Я правильно розумію, що слід все ж таки подумати, з чого першого слід починати. Давайте ми послухаємо запитання, якраз у нас є, а потім поговоримо. Прошу, добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Я от много читав, извините, меня зовут Александр, я из города Киева. Я много читав таких сообщений и по телевидению видел, что зарубежные авторы рассказывают, что люди, которые держатся диеты и довольно, так скажем, не полные, а худые, чаще заболевают онкология кишечника и желудка. И более того, раком прямой кишки, причем это достоверно, все статистически подтверждено. И как вы считаете, лучше ли иметь впавшие глаза и сердце под глазами, и быть здоровым и есть мясо? Так. Спасибо большое. Дякуємо дуже. Ну, м'ясо теж можна їсти, все одно залишатися струнким, тому я так не думаю, що це прямо особливо пов'язано. Прошу, пане Олеже. Дякую за запитання. Дійсно, більший ризик захворіти на рак обудової кишки і прямої кишки мають люди, яких є або надмірна вага, або недостатня. Тобто, і в тому, і в іншому випадку ризик вищий, ніж у людей, яких є нормальна вага. А вона, це мова не йде про вагу, мова йде про індекс маси тіла, який підраховується як співвідношення ваги до квадрату зросту. Він має бути 18,5 до 25 кілограмів на метр квадратний. Далі ризик захворіти на рак кишечника також впливають такі фактори, як споживання м'яса, про яке ви згадали. Є прямий зв'язок між споживанням червоного м'яса і оброблених продуктів з м'яса і ризиком раку ободової кишки, він зростає. З іншого боку, ризик також зростає, якщо людина мало їсть натуральних рослинних продуктів, рослинних, овочів, фруктів, цільних злаків. Тобто, якщо будемо говорити про те, що профілактика була, тут неважливо, чи треба мати нормальну вагу, споживати адекватну кількість калорій і їсти натуральні здорові продукти. Так, дякую дуже. Ну, тут не пов'язано з тим, що це там буде худий або надмірна вага. Це один із додаткових ризиків, такі самі, як спадковість. І, власне, все це в сумі дає захворювання.
Так, дякую дуже. Ще раз хочу наголосити, ми говоримо сьогодні про те, як правильно харчуватися у новорічні свята. Будь ласка, долучайтеся, ми чекаємо далі ваших запитань. А з вами, пане Олеже, продовжимо. Давайте спочнемо все-таки з меню, напевно, тому що все-таки за столом ми вже бачимо те, що ми перед цим приготували. Якщо готуємося до святкового столу, на що слід звертати увагу, на які страви слід робити ставки і переваги? Ну, обов'язково, це ми, фахівці у галузі харчування, на цьому наголошуємо постійно, має бути максимальна присутність рослинної їжі. Там, помідори, огірки, буряки, морква. Страви мають бути, більшість з них приготована із використанням рослинних продуктів. І навіть якщо це вирощено в теплиці, то все одно це є безпечним і корисним. Не має значення взимку, або морожені овочі і фрукти також можна використовувати. Вони такі ж самі корисні, як і свіжі. Друге, що треба робити, якщо ви хочете їсти м'ясо, страви з м'яса, краще приготувати їх власноруч. Не купувати. Застосовувати якомога менше солі, жиру доданого, і для того, щоб ця страва залишалась, ну, скажімо так, оптимальною за складом. Тобто не смажені, максимально не смажені? Ну, це може бути і смажена страва, але з мінімальним додаванням жиру під час смаження. Далі, якщо говорити про рибу, то краще обирати морську рибу. Так. Навіть якщо це і не свіжа, морожена або оселедець, бажано, щоб вона була мінімально солона. Якщо ми говоримо про яйця, то теж треба розуміти, що людині треба їсти одне яйце на день. Якщо людина з'їсть там салати підряд з яйцями, і там буде їх 10, то це буде занадто. Щодо солодощів, краще, щоб це були фрукти або сухофрукти, принаймні шоколад, і якомога менше тут фабричних, як кажуть, солодощів, цукерок, печива. Краще також щось самостійно. Так, самостійно зробити без використання транжиру, маргарину, з використанням, наприклад, вершкового масла. Це буде дорожче, але буде більш здоровим. Так, ми ще поговоримо з вами про майонези. Найголовніші зараз атрибути наших всіх салатиків новорічних. Після дзвінку. Добрий день, слухаємо вас в ефірі. Добрий день. Алло, добрий день. Так, прошу. Мене звуть Юлія, я з міста Києва. Так. Я коли сідаю за святковий стіл, я зразу приймаю таблетку фісталу, і потім мені набагато легше, хоча я, звісно, міру знаю, не нажираюся. Скажіть, будь ласка, наскільки це, в принципі, ну, правильно, чи так не треба робити? Дякую. Так, дуже дякуємо. І, речі, я рекомендую, хто хоче добре поїсти, може, якщо це якась користь дає. Так. Дякую. Дякуємо дуже. Ну, тільки це не була реклама препарату, тому що ми розуміємо, що у нас приблизно така ж сама реклама є, але ми просто зараз прокоментуємо, яким же чином дійсно, чи допомагають подібні препарати взагалі у харчуванні. Ви знаєте, я б не став говорити взагалі про те, що, ну, підтримувати це жодним чином не можна. Тому що це знову-таки справляє враження, що можна з'їсти більше, ніж треба, і за рахунок препарату обійтись без наслідків. Це не так. Особливо згаданий препарат, він у своєму складі має жовчогідні компоненти. Наприклад, якщо у людини є камні в жовчному міхурі, то вони під час святкової вечері якраз можуть дати про себе знати. Це може бути поштовх для того, щоб камні пішли далі в протоки жовчовідні і зробити дуже велику біду. Тому жодних препаратів без рекомендацій лікаря приймати не слід, а тим більше з метою з'їсти більше. Так, дякуємо дуже за таке роз'яснення, тому що насправді, я так розумію, що досить часто взагалі використовують такі... Так, це така практика, вона підтримується рекламою, з'їж так більше і все буде добре, ну, насправді... З'їж менше і все буде добре. Це треба рекламувати. Так, дякую дуже. Ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про те, як правильно харчуватися у новорічні свята. Долучайтеся, номер телефону незмінний 223-0981. Пане Олеже, з вами продовжуємо про майонез. Чи слід його чимось замінювати? Ви знаєте, в майонезі немає великої біди. Це, безумовно, це салат кращий, так званий, що запозичене слово використовувати, дресінг для салату, приправка. Заправка, наше слово, це є олія.
Найкращим. Все. Найкращим. Але ж є традиційні салати, які ми звикли завжди. Безумовно, і традиційні салати, що там буде трошки майонезу, нічого страшного тут немає. Головне – це з'їсти одну порцію цього салату і на цьому зупинитись. Угу. Наприклад, якщо порівняти майонез із соєвим соусом, то я б сказав, що майонез може бути навіть кращий, тому що не містить стільки солі, як соєвий соус. Дійсно. Тобто зараз, до речі, є тенденція соєвим соусом замінювати майонез. Ви не радите цього робити? Ні. Всі солоні соуси, треба їх дуже-дуже помірно. Угу, вживати. Так. Так, дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот до праздников остается неделя. Вот я хочу спросить, может, нужно внести какие-то коррективы в питание уже сейчас, в режим там? И вот еще, вот новогоднее меню, стоит ли ограничивать соль? Еще такой третий вопрос, вот что бы вы рекомендовали детское меню? Что вот самое такое оптимальное для детей, если можно? Спасибо. Дуже дякую вам за запитання. Ну, насправді, перші два ми так вже торкалися приблизно там корективів харчування перед новорічними святами. Так, ну, можна сказати, що ніколи не пізно почати харчуватись відповідно до принципів здорового харчування. А це, ми вже говорили, 2/3 рослинної їжі, 300 грамів овочів, 300 грамів фруктів, 200 грамів приблизно цільних злаків або бобових треба їсти щодня, близько 50 грамів горіхів або насіння, не солоного, не солодкого. Якщо брати тваринну їжу, м'ясо або рибу, достатньо людині порції розміром з долоню, без пальців, так, риби або м'яса. Одне яйце достатньо. І молочні, кисломолочні продукти 500-700 мл на добу. Голодування перед новорічним станом робити не слід? Ні, це голодування, взагалі в ньому немає жодного позитиву. Люди, які намагаються зменшити вагу за рахунок голодування, вони мають, на жаль, лише тимчасові результати. А потім, коли вони починають відновлювати звичний спосіб харчування, то ця вага повертається. Режим харчування теж, люди працюють, і вони мають їсти 3 рази на день, сніданок, обід і вечеря. Там перекуси 1-2 протягом дня. Не бажано вечеряти пізніше, ніж за 3 години до сну. Так. От такий звичний режим харчування, плюс, повторюсь, їжа повинна вживатись повільно. 20-30 хвилин на основний прийом їжі. І це стосується якраз новорічного столу. Пити краще воду, номер один. Друге – кава, 2-3 порції або чай. Інші напої, які містять калорії, треба обмежувати. Щодо солі, сіль, на жаль, це фактор, який зумовлює підвищення артеріального тиску, харчовий фактор. Високий артеріальний тиск – це найбільша проблема і, на жаль, найбільш поширена причина смерті на землі. Тому сіль треба обмежувати. Менше 5 грамів на добу, тобто менше чайної ложки. І треба пам'ятати, що більшість солі споживається у складі готових продуктів. Там хліба, тобто ковбаси, сиру. Тобто, якщо є проблеми і треба обмежити сіль, то, по-перше, треба обмежити оброблені продукти, які містять в своєму складі багато солі. Вже готові, так. Так. А потім, ну, і досолювати мінімально страви і готові блюда. З приводу дитячого меню. З приводу дитячого меню, якщо на святкову вечерю, то це, безумовно, салат, це краще риба, особливо морська. Так, так. На гарнір, ну, діти люблять картоплю, нічого страшного, що дитина з'їсть порцію картоплі, не дуже солоної. Ну, тобто це пюре навіть може бути? Пюре, навіть якщо смажена буде картопля, ми розуміємо, що дітям хочеться на свято щось смачненьке. Так, якщо це буде порція смаженої картоплі, то нічого страшного теж немає. Ну, і обов'язково діти повинні поїсти фруктів краще, ніж якісь солодощі, і пити краще дітям воду, звичайно. То солодкі компоти, усі ці соки? Компоти мінімально солодкі, сік, не бажано більше, ніж 150-200 мл. Особливо сік не варто давати дітям між прийомами їжі. Тобто або до, або після? Тільки з їжею, навпаки. Між прийомами їжі не треба давати сік. Так, дякую, почули. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Так, добрий день, раді чути вас. Це я? Так, це ви. Я все-таки хочу добитися за те, що...
что на мясное лучше всего, дай Бог память, есть хром. Так. Потому что бабушка нас колись учила, чтобы не было проблем с пищеварением, обов'язково, чтобы хотя бы чайную ложечку хрону съедать. Угу. Дякуємо. У мене дуже велика проблема з серцем. Мені міряли життя максимум прожити 7 років з дитинства. Я все життя дуже дієти придержуюсь. Ну, лишня вага в мене трошки є, але з кишечником я завжди їм хрін. Угу. Так, почули вас, дякуємо дуже. Прошу, пане Олеже, з приводу дійсно ось такого додатку, як хрін, ми до холодцю дуже часто. Ну, ви знаєте, на сьогодні дійсно рекомендується замінювати ту саму сіль, жирні приправи до страв, замінювати на більш такі низькокалорійні, несолоні, і якщо вони навіть гострі, то це є позитивним, скажімо так, додатком до основної страви. Тобто я підтримую повністю споживання хрону. Якраз має бути, так? Так. Ну, якщо, дійсно, слід пам'ятати, що він може бути там змішаний з сметаною, і це додаткова калорійність. Але, люди не їдять стільки хрону багато. Дуже багато, так. Щоб він якусь небезпеку становив. А друга частина, так, якщо у людини є проблеми з серцем, то дієта є абсолютно незамінним компонентом лікування. Таким саме, як і прийняття ліків, наприклад, обмеження солі, воно таке саме ефективне, як і прийом ліків від артеріального тиску підвищеного. Ну і про це слід не забувати у світі обов'язково. Так, дотримуватись розумних обмежень і піклуватись про себе. Так, дякую. Прошу ще раз. 223-0981. Ми говоримо сьогодні про те, як правильно харчуватися у новорічні свята. Будь ласка, долучайтеся далі. Ми чекаємо ваших запитань. Пане Олеже, з вами ми продовжуємо. Меню склали, стіл накрили. З чого починати? Яка перша страва має бути? Для того, щоб правильно потім все пішло. Жодних наукових обґрунтувань щодо того, що має бути першим, немає. Як людям... Всі стереотипи, як вони звикли, так і можуть харчуватись. Тобто немає такого, що там починати слід з салатів обов'язково? Ні, не обов'язково. Тобто тут все залежить від уподобань. Якщо сподобається з салатів, якщо ні, то з усього одразу. Але головне, щоб був баланс і не було надмірної кількості. А от під час святкового столу можуть бути якісь поєднання продуктів або якихось страв, які взагалі неприпустимі? Наприклад, там з чимось не можна їсти картоплю або м'ясо там з чимось не можна їсти. Ні, також людина може перетравлювати, і система травлення, вона настільки, скажімо, оптимізована в процесі еволюції, що людина може перетравлювати одночасно і овочі, і фрукти, і м'ясо, і рибу без проблем. Тобто всі ці такі розмови про те, що там якісь складні вуглеводи і білки не можна разом вживати. Ні, це гіпотетичні думки певних людей, які на цьому роблять певні проекти. І наукових підтверджень того, що не можна картоплю їсти з помідорами, їх немає, умовно кажучи. Так, там картоплю з м'ясом, тобто це так. Все можна їсти? Можна їсти помірно, більше рослинного, менше тваринного. Тобто навіть можна починати з десерту, якщо хочеться? Можна починати, без проблем. Якщо людина хоче з'їсти десерт, то це також можливо. І фактично для травлення це ніяк не буде? Жодних проблем для травлення це не зумовить. Якщо кілограм десерту, а потім ще 2 кілограми основної страви, тоді буде проблема. Тобто головне – розмір їжі і швидкість її вживання, правильно? Так, і плюс збалансованість, більше рослинної їжі. Тобто все-таки все одно наполягати на тому, що овочі… Так, травлення приймають участь значною мірою мікроорганізми, які живуть в кишечнику, і рослинна їжа – це паливо для корисних бактерій. Тобто, чим більше людина їх вживає, тим вона більш здорова, і травлення, і інші речі. Вони в належному рівні. Дякую дуже. А от тепер ми з вами перейдемо до теми першого келиху шампанського. От також дуже багато говорять про те, що, наприклад, не можна там взагалі вживати людям, у яких є якийсь там розлад до шлунково-травневої системи, що їм взагалі не можна вживати шампанське під час новорічних свят. Деякі кажуть, що не можна на голодний шлунок пити перший келих шампанського. Як насправді? Насправді є люди, які мають індивідуальні проблеми. Наприклад, у них буває печія.
внаслідок споживання газованих напоїв, усіх, в тому числі і шампанського. То таким людям, якщо вони з власного досвіду знають, що, розуміють, що, може бути, що це буде, ну, недобре, то треба цього уникати. І там вже вибирати, як їм краще раніше було, на ще або із їжею шампанського цього випити. Для решти людей жодного значення, навіть якщо в них є захворювання травмної системи, якщо вони обмежаться одним келихом шампанського, ну, ніяких, тобто, проблем не повинно бути. На голодний шлунок все-таки, чи не важливо? Немає значення особливо. Тобто навіть якщо на голодний шлунок, це від одного, якщо це буде один келих, то жодних проблем. Так, дякую. Ну, це дуже хороша новина. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Я хочу поздравити страну і уважаємих ведущих з наступаючим Новим годом. И сказать, что после встречи Нового года жизнь не кончается. То, что вы не съедите ночью, можно съесть 1 числа. На протяжении последних лет моя семья встречает Новый год совершенно по-другому. Угу. Он у нас начинается 31 утром с завтрак, какое-нибудь заливное блюдо. Да. Вот. В обед это какая-то горячая закуска, та, которая готовится. Фаршированный перец, голубцы, ну там кто что приготовит. Вечером садимся ужинать, где-то начинаем смотреть телевизор часов 6-7. Это какое-то картофельное, какое-то такое. А Новый год мы встречаем с тортом, со мороженым, со сладким столом. И у нас никогда нету проблем 1 числа. А 1 числа я варю легкий супчик. Угу. Так, дякуємо дуже за от розказали нам такий спосіб дійсно зустрічі. Можливо, він і має місце бути. Безумовно, це раціональний підхід. Він трошки інший, ніж традиційний, тому що ми звикли після 10-ї починати їсти. І все це, що у слухачів в родині з'їдається зранку. Тому, ну, це кращий підхід, ніж традиційний, безумовно. Але, ну, я не впевнений, що він є прийнятним для всіх. Ну так, тому що деякі люди 31-го працюють і пізно повертаються додому. Їм хочеться більш, скажімо так, насиченої програми кулінарної. Угу. Але я підтримую, що це раціонально і дуже помірно, розумно. Угу. Так, дуже дякую. Дійсно, дякую, що ви зараз нам зателефонували з такою історією. Дуже цікаво, яким чином, і от, можливо, навіть так і святковіше потім з десертом вже святкувати Новий рік. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Буквально в двох словах хотіла спросити. От сахарний діабет і празничний стул. Що категорично не за що немножко можна себе розрішити? Угу. Дуже дякуємо за таке запитання. Прошу. Дякуємо за запитання. Ну, краще, безумовно, порадитись з лікарем, який знає ваш випадок, ситуацію, що там з діабетом, що ви приймаєте із ліків. Угу. Тому що харчування при діабеті, воно саме головний нюанс в ньому такий, щоб людина споживала певну кількість вуглеводів, бажано, щоб вона була стабільна щодня, там, на сніданок, обід і вечерю. І під цю кількість вуглеводів людина отримувала або інсулін, або цукрознижуючі препарати. Так. Тобто, відповідно, якщо людина з діабетом планує з'їсти більше, вона повинна більше отримати препарату, який вона отримує зазвичай. А це краще узгодити із лікарем. Угу. Такого, але, щоб категорично не можна було діабетику, немає. Щось взагалі там. Немає такого, але воно має бути компенсовано додатковою дозою цукрознижуючого препарату. Угу. Так, Олеже, дякую вам дуже. У нас залишається кілька хвилин, давайте ми їх присвятимо тому, що ж робити, якщо все-таки так склалося, переїли на святкові дні і потрібно якимось чином вийти. Яким чином це можна зробити? Ну, яким чином це можна зробити? Знову ж таки, розвантажувальна дієта, чи там, ну, якась... Помірно їсти на наступний день і, знову ж таки, більше акцент робити на натуральних продуктах, рослинних, і молочних, кисломолочних. Угу. Це відновлює мікробіоту кишкову і дає їй поштовх для того, щоб вона от боролися з наслідками от надмірного вживання їжі. Тобто є сенс не споживати алкоголь, угу, для того, щоб не було погіршення стану. Якщо людина себе почуває хворою, то треба звертатися за кваліфікованою допомогою. Не варто радитись
із знайомими, особливо з інтернет-джерелами, тому що, на превеликий жаль, та сучасна інтернет-медицина, вона надзвичайно некомпетентна, і більшість джерел дають поради, які, ну, багато радше нашкодять, ніж допоможуть. Угу, так, дякую. Ну, все ж таки, краще за все, все-таки міру знати. Знати міру річ. І їсти здорову їжу навіть на свята. Угу. Дякую вам дуже, пане Олеже. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні про те, як правильно харчуватися під час новорічних свят, нам розповідав головний позаштатний дієтолог МОЗ України, кандидат медичних наук пан Олег Швець. На цьому ми ставимо крапку у порадах лікаря. Далі на вас чекає друга частина. Сьогодні це буде блок «Київ спортивний», де ми будемо говорити про те, як навчитися грати у бейсбол. Будь ласка, будьте з нами і не перемикайтесь.